І ми поговоримо про відкриту науку в Україні та світі. І почнемо з того, будьте обережні з вашими бажаннями, бо вони мають властивість втілюватись у життя. Тому що коли конференція була анонсована, була така ідея поговорити про відкриту науку в Україні та світі, ну, але тиждень відкритого доступу, як правило, восени, ну, і, звісно, ніхто тоді ще не думав, що трапиться ковід, що конференція буде перенесена, і до того ж, я так думаю, що ніхто не думав, що до епідемія, а не до нової ери. Ну, але тим не менш, зараз тиждень науки, і ви знаєте, що кожен рік з 12-го року нова тема. І тема цього року – це, скажімо так, рівні права, рівні можливості. Ну, здається, у нас вже рівніше бути не може, тому що другий рік поспіль є національна передплата, тобто зараз будь-яка установа України державної форми власності може отримати доступ до, ну, зокрема, Web of Science, достатньо лише зайти на сайт ДНТБ, заповнити анкету, вказати IP-адреси і доступ у установи буде. І здавалося б, ще краща ситуація про те, що казала пані Тетяна, що МОН зробив опитування, його можна дня. Сподіваюся, що університети отримали, і інститути отримали повідомлення про це, про те, які бази потрібні, які не потрібні. Звісно, виникають деякі питання, тому що в списку бази даних були видавці, а не бази даних, ну, але тим не менш, тобто якийсь поступ в цьому питанні є. Але майже 500 установ таки отримали доступ до Web of Science. Кілька тижнів тому розіслала повідомлення про те, що якщо ви бажаєте отримати доступ до статистики, будь ласка, заповніть анкету. На сьогоднішній день заповнили її 214 установ, тобто менше половини. І аналіз активності використання баз даних вказує на те, що достатньо часто є установи, які виходять, що прямо нулі, тобто є кілька установ, яких є нуль використання. Коли починаєш звертатися до цих установ, з'ясовується, що хтось колись заповнив анкету, поставив IP-адреси, вони з того часу змінилися і все. Тобто люди заповнили анкету, тому що їм сказали, а чи є доступ, чи нема, навіть не перевіряли. Зрозуміло, що в такій ситуації говорити про те, що база даних може принести якусь користь, ну, немає ніякого сенсу, немає ніяких підстав, скажімо так. Це та сама ситуація, коли я купила, наприклад, дуже чудовий там пральну машинку, а все ж таки вручну там щось себе тихенько перу. Ну, зрозуміло, що якщо ти купив щось, те, що може тобі допомогти, то його варто використовувати, при тому бажано, щоб ця пральна машинка, вона використовувалась не для того, щоб там покласти щось на неї, а для того, щоб дійсно прати. Та сама ситуація з базами даних. Тобто бази даних – це не лише для того, щоб поміряти індекс їж, це не єдина їхня функція, їх можна використовувати і в інший спосіб. І для того, щоб використовувати, необхідно отримати доступ. Ви знаєте, що доступ відкривається на установи, ми багато разів кожен раз говорили, що кожен науковець може створити собі кабінет і працювати віддалено. Звісно, зараз створити такий кабінет трошки складніше, тому що була частина часу, коли ми не могли прийти, але тим не менш, зараз поки що не закрилися знову на карантин, ну, до виборів так точно не закриється, можна створити такий кабінет, і необхідно це розказати користувачам в якийсь інший спосіб. Тобто вони можуть не почути, не побачити, але повідомлення таке від бібліотеки може бути, що люди, створіть собі профіль і користуйтеся далі віддалено. Віддалено просто, тобто створили логін, пароль, логін, електронна пошта, пароль, яку людина собі самостійно створила, з будь-якого місця можна зайти. Це ми дуже добре знаємо. І якщо навіть пройшло 6 місяців, якщо цей доступ закінчився, але ви знаєте, що зараз можна написати за даним посиланням перейти, написати запит і буде поновлене навіть без відвідування установи. Здавалося б, дуже просто. Але знову ж таки виникають інколи запитання, ми не знаємо, що писати, ми не знаємо, як писати, тому інколи буває зручно, якщо бібліотека зробить якусь таку пам'ятку, тобто якщо у вас втратився доступ, от за такими кроками зробіть, тільки замініть в даному листі на свою електронну пошту цей лист в онлайн-анкеті, і буде все зроблено. Тобто, знову ж таки, необхідно розуміти, що інколи
Ви знаєте терміни software, hardware, а є ще таке mindware, тобто ті, як ми використовуємо ті ресурси, що у нас є, тобто чи в який спосіб ми використовуємо. Алло? Так? Ні. Все нормально? Але те, що про що ми не часто на що не часто звертаємо увагу, що окрім такого роумінгового доступу для окремого науковця, у Clarivate є можливість налаштувати віддалений доступ для установи. Якщо у установи є VPN, якщо у установи налаштований доступ через проксі-сервера, через Shibboleth Access, це також можливо. Це можливо буде трошки зручніше. І далі, достатньо просто перейти за даним посиланням і, відповідно, заповнити анкету, якщо у вашої установи є якісь з цих варіантів. Але ми стикнулися з такою ситуацією, що, на жаль, небагато наших установ налаштували отакий віддалений доступ до тих ресурсів, які є. Зрозуміло, що епідемія не закінчиться найближчим часом, тому необхідно все ж таки подумати, як створити можливість користуватися тими підписними ресурсами, які є в установі, вашим користувачам. Я розумію, що всі вже втомилися від зумів і від всього іншого, але необхідно налаштовувати людей на те, що ходити в бібліотеку, можливо, найближчим часом такої вільної можливості не буде. Але все ж таки повертаємось до теми, до теми нашої конференції, а саме до відкритого доступу. І за одним з визначенням їх зараз багато, всі, хто, знову ж таки, ситуація, хто хоче щось зробити, гарну картинку, може набрати будь-яку довільну кількість визначників і створити визначення відкритої науки. Ну, мені подобається це, тому що воно мені підходить під презентацію. Це відкриті дані, відкриті ресурси, відкрита методологія, відкрите рецензування, відкритий доступ та відкриті освітні ресурси. І почнемо я в зворотньому порядку, точніше почнемо я саме з відкритих ресурсів, тому що гріх не попіарити курс, який має таку саму назву, як і конференція «Наукова комунікація в цифрову епоху». І недаремно така назва, тому що цей курс народився також в Києво-Могилянській академії. На щастя, дуже дякую за те, що запросили взяти участь в формуванні цього курсу. У нас було 6 лекторів, спромоглися записати на 13 тижнів цей курс, зробити 11 тестів, так, що вийшло 90 годин часу, тобто це 3 кредити за Болонською системою, і, звісно, зараз всі люблять, можна отримати навіть сертифікати, які самісенько з Прометеуса, з печатками, з підписами, ну все як люблять. Хтось, раніше курс, він відкрився на початку березня, і відкривався кожного тижня новий модуль. Зараз вже все відкрито, і деякі такі дуже швидкі наші курсисти закінчують його навіть за 3 дні, але, в принципі, за кілька тижнів його можна абсолютно спокійно пройти і послухати. Що ж в цьому курсі є? Я так переглядала ці модулі вже вчора вночі і зрозуміла, що це всі ті теми, які дійсно розглядалися на всіх цих конференціях. Ну, на першій я не була, була з другої конференції «Наукова комунікація в цифрову епоху». Це і про наукову комунікацію, і про основи інформаційного пошуку, і про наукометрію, і бази даних, і про профілі, про референс-менеджери, про дослідницьку етику, академічну доброчесність, про наукові видання, про авторське право, про науку, прямо окремий 11-й тиждень, управління даними та, відповідно, написання дисертаційної роботи. Знову ж таки, добре, що цей курс відкритий, будь-хто може його закінчити. На щастя, що він відкрився в період пандемії, тобто для деяких наших студентів, коли ми не могли навесні провести частину лабораторних занять, ми їх замінили саме на проходження цього курсу, оскільки кожен модуль оцінюється, і можна далі перевести ці оцінки в якісь такі оцінки, які можна потім поставити в відомостях. Тобто, знову ж таки, повідомляйте, що є така можливість. Щодо онлайн-навчання, то, знову ж таки, наша компанія пропонує всі варіанти, і давно пропонувала ще, коли не було навіть цього вірусу. Вебінари є українською, є англійською, є російською, так само і за записи вебінарів або якісь івентів є і українською, і російською, і англійською мовою. І відносно навчання офлайн, ну, на жаль, так епідемія зупинила екскурсії Україною. Вчора відбувся
501 семінар, не знаю, коли буде 502. Але я досі не знаю, скільки ще треба провести семінарів та вебінарів, щоб якось питань що, або таких тверджень, там все платно, ваша наукометрія вбиває нашу унікальну науку, порахуйте мені індекс Гірша, чому індекс Гірша Web of Science менше, ніж Google Академії, дайте мені список журналів, не треба мені тут розповідати, або там у мене немає часу на заповнення профілів, якщо вам треба, то і заповнюйте. Або кожен з вас може додати те запитання, яке є. Виявляється так, що щоб ми не робили, все рівно або лишається, або існує частина людей, до якої ми не можемо донести інформації. Я сподіваюся, що колись трапиться так, що такі питання вже не будуть такими гострими. Web of Science стабільно, це 16 баз даних. На сьогоднішній день додалася нова, додався новий індекс наукового цитування, колекція. Пані Ірино, я перепрошую, я хочу вас перебити, в нас тут взяв хтось контроль над екраном. Так. Пані Ірино, я себе бачу в вашому комп'ютері. Давайте. На жаль, не розумію, як вас зупинити. Пані Ірино. Я покажу, а тепер. Ой, супер, тепер ви є. Дякую. Бачите, і тут захопили. П'ятий індекс наукового цитування, арабський індекс наукового цитування, але 174 мільйони документів на 130 мовах. Ви знаєте, що Web of Science Core Collection, 21 тисяча журналів, половина з них має Impact Factor, ті, які в тих індексах, для яких він розраховується. На що хочу звернути увагу, що з нового року інтерфейс платформи буде змінений. І з середини листопада, з 14-го числа, має бути новий, з 12-го числа, точніше, має бути новий інтерфейс, і відповідно до цього ми будемо проводити нові вебінари для того, щоб не лякати. Буде для всіх доступно таке посилання, за яким можна буде перейти або попрацювати в старому, або одразу обрати новий. Тобто лишилося часу небагато. Мені новий більше подобається, він трошечки зручніший і він набагато швидше, ніж той, який... і всі функції, які є в старому, вони будуть і в новому, так що... Думаю, що зустрінемось. Але переходимо до стовпів відкритої науки. Відкрита дата. На платформі Web of Science ми можемо знайти окремо позначки Associated Data і відповідно ці циліндри, натиснувши на них, ми можемо від статті перейти на ті дані, які відкриті, які прив'язані до даної публікації. В даному випадку, те, що стосувалося SARS, в якій є згадування просторової структури певного білка, який пов'язується з рецептором AC2, і можна перейти на бази даних білків і подивитися рентгеноструктурний аналіз відповідно з тими з розподільською здатністю, що потрібно для досліджень. Чому це важливо? Тому що особливо те, що стосується, наприклад, структури білка, для того, щоб розробляти вакцину, для того, щоб розробляти якісь діагностикуми, необхідна структура молекули. І в статті, в самій публікації згадано, що зроблена, вирішена така-то структура і все. Тобто сама структура там не наведена. І інколи складно, тобто не те, що складно, це додатковий час займає знайти цю базу даних, знайти посилання, де розміщена ця структура, де є різні параметри. А тут в один клік ви отримуєте доступ. Тобто це, звісно, пришвидшує рівень розвитку науки. Щодо відкритої методології, Web of Science, здається, відкритіше бути не може. Ви знаєте, і абсолютні показники, ми можемо подивитися і кількість цитувань, кількість розподіл статей по роках, відповідно цитування, які отримані. До того ж, що ви знаєте, що переліки літератури, які індексуються, вони уніфікуються і з'являється можливість коректно підраховувати цитування. Ми можемо подивитися, в яких публікаціях цитуються дані, подивитися них, що це за джерела тощо, використати це для побудови стратегії розвитку нашої науки, нашої установи тощо. Також в ресурсах Clarivate є база даних Insights, яка дозволяє нам використовувати і розраховувати, дивитися нормалізовані показники, ті, які співвідносять рівень наших
досліджень до середньосвітового рівня. В Web of Science ми можемо подивитися високоцитовані роботи, ті, які за своїми показниками входять в перший відсоток зацитувань в цій галузі знань для цієї науки на певний рік і зважаючи на тип документу. І коли ми говоримо про прозорість розрахунків, ви знаєте, що в Journal Citation Report, який доступний в установах, а віддалено він за роумінговим доступом не доступний, але якщо установа налаштує Shibboleth Access через проксі-сервер, то буде і цей ресурс доступний, тобто варто подумати, щоб все ж таки попрацювати з налаштуванням віддаленого доступу в інший спосіб. Ми можемо подивитися всі статті, які цитували роботи з даного журналу, і нещодавно з'явилася позначка для цих публікацій відкритого доступу, вони чи закриті. Тобто не статті журналу, а навіть і пристатейний перелік літератури вже маркується відносно до того, відкритий чи доступ, чи традиційний. В Journal Citation Report ви знаєте, що це об'єктивні дані, що є висока селективність відбору журналів, існує контроль якості, видання, що втрачають якість, виключаються, і прозорість рішень. І також нещодавно в Journal Citation Report з'явилися оновлення, а саме відносно відкритого доступу. При тому, що показується і відсоток статей у відкритому доступі в журналі. Особливо це цікаво, коли ми говоримо про гібридні журнали, коли дозволяється публікація і в закритому вигляді, і з платою за публікацію у відкритому доступі. Тобто в такий спосіб наші читачі можуть дізнатися, які шанси у них опублікуватися в цьому журналі платно або безкоштовно, якщо це гібридний журнал. І, відповідно, яка кількість цитувань з відкритих джерел і з закритих. Тобто, достатньо цікаву аналітику можна отримати абсолютно швидко. І коли ми говоримо про пристатейні переліки літератури, хоч це і не стосується відкритого доступу так напряму, але все ж таки ми витрачаємо, досі наші колеги витрачають багато часу на оформлення списків літератури, ну і, відповідно, не мають часу навчатися чомусь новому. Нагадую про референс-менеджери, програми, які дозволяють створити колекцію статей, зберігати повні тексти, ділитися цією колекцією з колегами, зі студентами. Це дуже важливо, особливо при формуванні навичок наукової комунікації, навичок наукової обміну інформацією тощо. Різні можуть бути рівні доступу, і це дозволяє оформлювати роботу без помилок. І у тих, хто користується Web of Science, є розширена версія, де більше ніж 4 тисячі форматів, цього достатньо для виконання робіт. Особливо, якщо студенти починають писати курсові роботи, бажано, щоб вони вже користувалися цими програмами, що дозволяють їм коректно вбудовуватись в наукову стратегію. Open peer review, тобто відкрите рецензування. Нагадаю про те, що є ресурс Pablons, який є на платформі зараз в інструментах, скажімо так, компанії Clarivate, він на окремій платформі. І якщо ми зробимо пошук за Україною, ми бачимо, більше 43 тисяч науковців зареєстрували собі профіль. Окреме питання, що частина з них не відкрила інформацію ані про свої статті, ані про свої рецензії, ні про що, але тим не менш 43 записи існує. І ми можемо зайти на профіль, обрати якийсь такий більш-менш пристойно заповнений і побачити, що ця людина є і топ-рев'ювером, і вона є Pablons Academy Mentor, тобто вона і навчає інших, як коректно рецензувати. 163 публікації, загальна кількість цитувань, розрахований той самий H-індекс і кількість рецензувань. А також, що людина є підтверджені записи щодо його редакторської роботи. Оскільки це відкриті метрики, то за кнопкою метрики ми бачимо розподіл статей цитувань по роках, розподіл рецензувань по роках. От цікаво, звідки ж береться ця інформація? Часто запитують, де ви її берете. Сьогодні розкажу. І хочу звернути вашу увагу, що там, де метрики, дані, якщо ви звернете увагу, які тут, вони різняться від тих, які є тут. В чому різниця? Справа в тому, що на даній сторінці у нас публікації, які людина всі собі додала, тут публікації з платформи Web of Science. Не лише Core Collection, тут і ті публікації можуть бути, які в додаткових базах. Той самий Biases Preview також може сюди додаватися. А розрахунок іде по Web of Science Core Collection, відповідно H-індекс або індекс Гірша також розраховується за цією схемою. Щодо рецензування, окрема
А окремий пункт, ми бачимо і членство в редколегії, але в даному випадку ми не бачимо позначки такої зеленої галочки, тобто редакції не підтвердили, що ця людина є членом редколегії, і необхідно йому звернутися, щоб це, щоб ну, таке підтвердження сталося, або журнали повинні у себе в профілях це відмітити. І кількість рецензій, які було зроблено. То як же з'являється ця інформація? Ну, по-перше, Павлон – це такі конструктори, які окремо є для науковців. В цих профілях є можливість закінчити Павлонс Академі, безкоштовний курс, як рецензувати. І є два ресурси, два сервіси для видавців. В який же спосіб рецензії з'являються в профілях? Може бути такий найпростіший спосіб, коли вам прислали статтю на рецензію, ви її прорецензували, і після того вам приходить лист від журналу: «Дякую, ви прорецензували таку-то роботу, вона вийде в такому-то номері нашого видання». Достатньо переслати цей лист на reviewers.pablons.com або заповнити онлайн-форму, і в такому випадку ця інформація, то з'явиться повідомлення, що ви були рецензентом такого-то журналу. Цього, в принципі, достатньо. Тобто такий процес розділений на дві частини. Стандартний процес: вас запросили рецензувати, ви прийняли запрошення, прорецензували роботу. А далі, після того, ви звертаєтесь до Паблонсу, додаєте цю рецензію, вона з'являється в вашому профілі. Трошки складний, але ну, не такий складний, як здавалося. Але компанія пропонує журналам долучитися, це вже платна опція, до Pablons Review Recognition Service, який дозволяє вбудувати, поєднати ці два процеси в один. Тобто запросили рецензента, він прийняв запрошення, і далі інформація про те, що він прорецензував, надав рецензію, буде автоматично додаватися до його профілю через використання там певних процедур. Тобто рецензенту не треба нічого додаткового буде клацати. Ну і в такий спосіб це виглядає просто. Після того, як ви завершили рецензії, вам приходить лист від журналу, що дякую, ми додали інформацію про те, що ви були рецензентом, до вашого профіля. Ну, якщо вас щось не влаштовує, можете не підтверджувати цю інформацію. Науковець сам виставляє, чи автоматично додаються рецензії, чи він має їх переглядати. Додається інформація, що ви рецензували в такому-то журналі. Сам текст рецензії в цьому випадку не додається. Але деякі видання, особливо приємне, що це якраз видавничий будинок Вайлі, дуже тісно співпрацюють з тішаться, скажімо так, з відкритого рецензування, і ми можемо для певних журналів навіть побачити повний цикл рецензування, коли стаття була подана, що написав перший рецензент, що йому відповіли, другий рецензент, третій, які були відповіді і авторів, і редакції журналу тощо. Тобто повністю вся переписка, єдине, що вона анонімізована. І відповідно ми бачимо і розміри цих рецензій, звідки береться, наскільки довгу рецензію пише рецензент, саме от цієї інформації. Але в даному випадку вона відкрита абсолютно, тобто будь-яка людина може зайти, почитати ці рецензії. До того ж, до рецензії ще DI-індекс долучається, тобто їх ще й цитувати можна. І нещодавно відбулося поєднання оцих відкритих рецензій прямо з платформи Web of Science. З правої сторони з'явилися для деяких статей, для деяких видань, які підтримуються, позначка «Подивитися рецензування в Pablons», ви переходите на от всі ці рецензії, які можна подивитися. Достатньо цікава інформація, тому що деякі рецензії є ну, навіть так, набагато краще, ніж статті. Хочу нагадати, що є сервіс Pablons Review Connect, який дозволяє знаходити рецензентів. Він достатньо простий, також він платний для видань, але для того, щоб знайти рецензента для певної роботи, необхідно просто поставити назву роботи, резюме англійською, вказати авторів, які вказані, щоб уникнути конфлікту інтересів, і той проміжок часу, який вас цікавить. Як правило, останні 3-5 років. І у вас з'являється перелік з 30 науковців, які мають схожі публікації або рецензували роботи за схожою темою. Ця інформація перша береться з Web of Science, друга з Pablons. Якщо існує конфлікт інтересів, тобто виявлені спільні публікації, буде помічено це, а далі вже редакція вирішує, чи буде вона надавати такому науковцю на рецензію, чи ну, буде вважати, що рецензування неможливо. І можливість переходу на
надсилання запрошення через Паблонс, відповідно, такі листи, які з поміткою Паблонс, вони все ж таки більше їх з більшою повагою, скажімо так, ставляться до них, тому що рецензенти розуміють, що ця інформація з'явиться в Паблонс, і буде видно, що вони виконували важливу роботу. Тобто Паблонс дозволяє знаходити професійних рецензентів, подивитися їх з усіх боків, оскільки їхні ідентифікатори представлені і Паблонс, і Оркід, збільшити відсоток позитивних згод на рецензування і відзначити роботу рецензента. Ну і кінець кінцем ми переходимо до основної частини, а тобто до відкритого доступу. Ви знаєте, що Web of Science є і окрема закладка «Відкритий доступ», і ми можемо подивитися і всі документи відкритого доступу, і окремо по категоріям. І директорії «Золотий відкритий доступ», ті журнали, які з DOACH, які просто відкритий доступ, бронзовий, зелений опублікований, зелений прийнятий, тобто це трошки різні речі, але необхідно відмітити, що Web of Science не відображається інформація про Green Submitted, тобто тому що ну, цей рівень трошки нижче. На сьогоднішній день на платформі Web of Science більше 15 мільйонів документів у відкритому доступі за всі роки. Звісно, за останні роки їхня кількість, відсоток їхній, точніше, більше, ніж за попередні роки. І для тих журналів, які мають декілька версій, пріоритетом буде, звісно, золотий відкритий доступ, ну а далі буде, тобто в першу чергу він буде показуватись. Які є варіанти відкритого доступу? Можна почитати в нашій довідці, вона завжди з вами, вона може бути англійською, вона може бути російською, в залежності від того, який інтерфейс платформи ви оберете. І саме тут можна подивитися, що ж це за варіанти зеленого доступу, чим вони відрізняються. І щодо самого відкритого доступу, то ця можливість реалізується завдяки Impact Story співпраці. І в одному з їхніх звітів, такий не дуже давній, ми бачимо такий прогноз, коли що у нас в 2040 році всі статті будуть у відкритому доступі. Я думаю, що цей прогноз не дуже точний, тому що виглядає на те, що трошки раніше це наступить. Тому що такими основними рушійними сили відкритого доступу все ж таки є люди, які платять кошти, а це грантодавці. І зараз отримати грант «Горизонт 2020», той, який всім відомий. Але в умовах там вже сказано, що всі роботи в подальшому мають бути опубліковані в відкритому доступі. Тобто ви маєте бути вже до цього готові. Але кілька слів ще про наукометричні показники, які є. А саме будуть декілька даних з інсайтсу. Це аналітика на даних Web of Science 80-го року, який дозволяє кілька кліків проводити всебічний аналіз, використовуючи як абсолютні, так і нормалізовані показники. Є проінстальовані звіти, ви знаєте, є ті, які можна налаштовувати за усіма країнами, це особливість цього ресурсу. І нещодавно з'явилася достатньо цікава функція, саме позиція автора. Можемо подивитися, яка частина науковців є першим автором, бо для більшості статей, для більшості галузей знань це той, хто виконує руками, хто останній, той, хто керував цим, ну і хто correspondent author, тобто хто відповідає за все це. Достатньо цікаві показники можна подивитися, в тому числі і відкритий доступ. Нещодавно інтерфейс з'явився, але сутність не змінилася. Подивимось, як ми виглядаємо по відношенню до сусідніх країн. Просто от всі, які оточують нас, і подивилися. За кількістю документів ми на 5-й сходинці. Серед Росія, Польща, Румунія, Угорщина, Словакія, Білорусь та Молдова. За нормалізованими показниками у нас краще середньосвітового рівня виглядає Угорщина і Польща, близька, Польща з Словакією близькі до одинички, пам'ятаєте, що одиничка – це середньосвітовий рівень, але все ж таки менше. Тут проміжок часу я брала саме той, в який відкритий доступ діяв, тобто з 2002 по 2021 рік, тому що вже з'являються роботи 2021 року, і вони також є вже і в інсайті. Тобто це ті роботи, які з'являються на платформі ahead of print, тобто до виходу друкованої версії.
Щодо міжнародної співпраці та високоцитованих документів, міжнародні колаборації краще всього в Молдові, але тут необхідно розуміти, що от такі досить часто можемо побачити такі вибрази в Молдові, в Киргизстані, відсоток міжнародної колаборації є достатньо високий. Але це не означає, що дуже добре розвинута наука, тому що це означає якраз те, що та невеличка частина науки є, вона живріє саме за рахунок міжнародних колаборацій. І, ну, на жаль, це не означає, що ситуація дуже добра інколи. Але в Україні це 44%, а щодо високоцитованих робіт 0,38, ну, знову ж таки, бачимо, що високий відсоток таких робіт в Білорусі, тобто, знову ж таки, через те, що це ще раз до того, що до кожної цифри необхідно ще прикладати трошки і мозок, тому що ми розуміємо, що в Білорусі рівень науки непоганий, фінансування, ну, більш-менш стабільне, хоча, звісно, недостатній рівень, але є можливість міжнародної колаборації. Це дозволяє отримувати більшу частину цих високоцитованих документів, які йдуть в міжнародній співпраці. Щодо співвідношення кількості статей в першому та четвертому кварталі, то ми бачимо, що в Україні по 30% і там, але звертаю вашу увагу, що Угорщина, яка має кращі показники за нормалізованими показниками, і кількість статей в першому кварталі має більше. Тобто, знову ж таки, оця орієнтація на хороші публікації, вона є дуже важливим. Але я так розумію, що Сергій буде про це казати пізніше, що написати хорошу статтю неможливо, якщо ви не читаєте хороші публікації. І тут ми приходимо до того, що необхідно все ж таки навчатися якісному виконанню робот, якісного написання. Це можливий природній спосіб, коли ви маєте доступ до ресурсів, коли ви читаєте відповідні публікації і коли ви обираєте журнали. Бо у нас зараз є така тенденція, що нам, аби захиститися, нам, от дайте нам журнал, який індексується там в Web of Science в Скопусі, неважливо, який він, хоч він там буде про сіялки-віялки, аби нам статтю прийняли. Ну, зрозуміло, що статтю в непрофільному журналі, може, і надрукують, але цитувати її ніхто не буде, бо звертати увагу на цей журнал нефахівців в цій галузі просто не будуть. І щодо позиції авторів. На першому місці в 68% робіт є, і на 54% це останній автор. Ну, тобто, знову ж таки, з цієї сукупності документів, що є за оці роки, ну, відсоток, ну, міг би більше бути. Не завжди ми керівники, скажімо так. В половині випадків ми не керівники роботи. Щодо відкритого доступу, тут вже будуть такі не кольорові слайди, тому що простіше інколи подивитися в табличці. За Україна порівняла з, ну, з і інші країни. Україна за кількістю документів знаходиться на 49-му місці в світі. За нормалізованими показниками 0,67. Знову ж таки, це другий, 20-й рік. І без ESCI, тобто без мультидисциплінарного індексу, 0,67. Відкритий доступ взагалі 14%, а золотий відкритий доступ 5,9%. Якщо ми візьмемо той самий проміжок, але візьмемо лише золотий відкритий доступ статті, сфокусуємось, то ми вже бачимо, що для України показник нормалізованого цитування 67 до 0,87. І ми могли б сказати, що, бачите, роботи, які в відкритому доступі, вони цитуються краще і показники стають краще. Але якщо ми уважно подивимось далі на табличку, то ми бачимо, що, наприклад, для Сполучених Штатів таке співвідношення не спостерігається. Бо нормалізовані показники взагалі 1,33, а в лише золотого доступу 1,28. Ну і, знову ж таки, і по іншим, те саме для Китаю ми бачимо, те саме для Англії, для деяких країн воно спостерігається, для деяких ні. Тобто теза, що все, що надруковано в відкритому доступі, воно гарантовано краще цитується, вона не є такою дуже об'єктивною. Гарно цитується, гарні роботи. В відкритому доступі вони чи в закритому, це не є вирішальна роль.
Але, знову ж таки, варто пам'ятати, що якщо грантодавець дав кошти і сказав, що має бути в відкритому доступі, то воно має бути в відкритому доступі, нікуди ми від цього не дінемось. Щодо співробітництв, знову ж таки, за кількістю документів, ну, ми бачимо теж 2002-2020 рік, той самий проміжок часу, бачимо, що Російська Федерація на першому місці, ну, але за нормалізованими показниками ситуація трошки інша, тобто інші країни з ними у нас краще співробітництво. Знову ж таки, тут вся вибірка без Emerging Source Citation Index. Але якщо ми дивимось по суто золотому доступу, то розуміємо, що, знову ж таки, не можна сказати, що золотий доступ – це панацея. Розуміємо, що гарне цитування може бути у гарної статті. От такий висновок можна зробити з золотого доступу. Щодо доступу до повних текстів. Знову ж таки, якщо золотий доступ, то все відкрито, будь-який доступ відкритий буде відкрито, але де його знайти? Каперніо плагін безкоштовний, будь-яка людина може його завантажити і користуватися цими ресурсами і на платформі Web of Science, і на інших пошукових системах. В один клік знаходити текст статті, ми про це вже багато говорили. Будь-яка установа може зареєструватися, саме бібліотека установа може зареєструватися, і якщо співробітники вашої установи, якщо їх буде там більше 100, то далі буде можливість передивляти, коли вони клікають під своїм логіном і паролем, буде можливість переглянути, які повнотекстові ресурси вони використовують. І отакий аналіз, він є безкоштовним для тих, хто користується Каперніо, головне, щоб користувачів було більше сотні від установи. Тут є можливість переглянути ті ресурси, які у вас в переплаті, повні тексти, вони взагалі користуються чи не користуються ними. І відгук буде більше, ефективність буде використання. Але у нас досі жодна установа України не отримала такого доступу, тому що не може зібратися така кількість науковців, які б встановили собі Каперніо і користувалися цим безкоштовним, достатньо зручним ресурсом. Пам'ятаєте, що якщо знаходиться повний текст, з'являється зелененька позначка, клікнули на неї, отримали повний текст. Знову ж таки, це десь наше недопрацювання, це десь наша втрата інформації про те, що є така можливість. В один клік з'являється інформація, і більш того, далі є можливість аналізу. Щодо Інституту наукової інформації, який був батьком Web of Science і зараз поновив свою роботу, кілька разів на рік виходять достатньо цікаві звіти. Останній – це про Research Fronts, але сьогодні я трошки давній звіт візьму щодо плану S, і відповідно, щоб аналізувати план S, то необхідно і декларацію 10 принципів відкритого доступу почитати. Всі читати не будемо, три основні, ті, які нас стосуються. По-перше, що всі публікації мають бути під Creative Commons, ліцензія CC BY. Витрати на відкритий доступ, на публікації в відкритому доступі мають покриватися фондами або інститутами, тобто не дослідниками з власної кишені. І отут є перша препона використання плану ЕС в Україні, тому що не всі бухгалтерії, навіть якщо погодяться, зможуть оплатити публікацію, плату за публікацію за кордон. І до того ж фонди не підтримують гібридні журнали. Тобто ті журнали, де більшість наших науковців друкуються безкоштовно, але у них є можливість публікуватися платно, вони не будуть рахуватися. Щодо відкритого доступу, взагалі в Web of Science 2022-2021 році ми бачимо, що кількість документів за ці роки зросла в 2,4 рази, кількість статей в відкритому доступі 8 разів. А кількість у золотому відкритому доступі, тобто без врахування репозитаріїв, майже в 40 разів. І журналів відкритого золотого доступу зросла від 190 до 4800 видань. Оці граничні дані по 2019 року, оскільки 2020 ще не закінчився. Щодо відкритого доступу в світі, 45 мільйонів документів, з них 10 мільйонів відкритого доступу, в яких виданнях вони друкуються. Просто відкритий доступ на першому місці – це журнал PLOS ONE, далі Science Report і таке інше. Якщо ми беремо не лише золотий відкритий доступ, а весь, то ще з'являється, наприклад, журнал PNAS, який відкривається трошки пізніше, він з ембарго, передплатне видання, але після ембарго періоду доступні роботи. Те саме зробимо з Україною. 170 мільйонів документів за ці роки, з яких 43
тисяч, 170 тисяч, вибачте, що забагато, 43 тисячі відкритого доступу, але де ми їх друкуємо? Ми друкуємо їх лише в наших власних виданнях. Тобто всі ті видання, які потрапили в Emerging Source Citation Index, вони є відкриті, і от вони всі тут є. Якщо ми робимо весь відкритий доступ, не лише золотий, та сама ситуація, єдине, що з'являється Physical Letters B Journal, де друкуються наші фізики. Про що це говорить? Про те, що ми, на жаль, шукаємо легких шляхів і друкуємось в найближчих до нас виданнях, часто це не призводить до збільшення уваги до нашої роботи. Аналізуємо, скільки ж коштує відкритий доступ на заході. Свіжа жовтня, 20 жовтня табличка Elsevier, де можна знайти 2,5 тисячі видань, 596 з них суто відкритого доступу. За рік майже вдвічі збільшилась кількість суто відкритого доступу видань. Плата за публікацію не збільшилась від 150 до 5900 доларів за журнал Cell. Але ми пам'ятаємо, що в плані S, що має публікуватися лише в журналах відкритого доступу і ніяких гібридних журналів не підтримується. І до того ж, за планом S, країни мають перейти на інший формат спілкування з видавництвами. І саме зараз, тобто вже не доступ до повних текстів купується, а укладаються так звані трансформаційні угоди. Що це таке? Це фактично як установа чи країна зобов'язується, що вони в цьому видавничому будинку надрукують таку-то кількість статей, і ціна буде їх така фіксована, от приблизно така, це від кількох тисяч, а от на кілька днів тому Nature заключив трансформаційну угоду з німецькими установами, з німецьким консорціумом, і там вартість однієї публікації буде більше 9 тисяч доларів. Але при цьому доступ до повних текстів цього видавничого будинку буде відкритий для установ, які входять в цей консорціум. Що з цього нам? Нічого, тому що гроші як на передплату повних текстів, так і на трансформаційні угоди в наших бюджетах, на жаль, поки що не заложені. Не знаю, коли вони будуть, але ну, така ситуація є, що нас рятує те, що Planes Україна поки що не підтримує. Що в цьому звіті про план S від Інституту наукової інформації? Було проаналізовано сукупність тих документів, які підпадають під дію плану S. Справа в тому, що установа або країна вони можуть підписати або не підписати цей план. Якщо підписують, то вони мають його далі дотримуватись. Всього 7% загалом статей підпадають під дію плану S на там, минулий рік. Мова йде десь про 90 тисяч публікацій. Звісно, вони є впливовими і вони публікуються в гібридних журналах. І це говорить про те, ми згадуємо, що Planes не підтримує гібридні журнали, що вони мають ну, подальші статті, тобто на цьому ж наукове життя не зупиняється, будуть аналогічні публікації, відповідно, вони мають вже друкуватися в якихось інших виданнях або журнали мають змінити свою політику. Відносно європейських країн біля 40% друкується саме у відкритому доступі, але 19% беруть участь в тих роботах, які не впливають на план S. Що хотіла б, на що хотіла звернути увагу, що найбільшим донором публікації є Сполучені Штати, але, як ви бачите, Сполучені Штати не поспішають підписати план S. Тобто, знову ж таки, щоб підписувати якусь ініціативу, необхідно добре зважити, можемо ми чи не можемо. В реаліях України зрозуміємо, що зараз ми не готові до цього, ми не можемо. Але, знову ж таки, необхідно розуміти, що коли у нас є якась співпраця, то за доступ до повного тексту, як правило, сплачують ті, хто є correspondent authors, ті, хто є головними виконавцями. Ну, відповідно, ми розуміємо, що в такому випадку ми і головними виконавцями не скоро будемо, і ну, якісь позиції ми втрачаємо. Кілька слів про ще про відкритий доступ, де його можна побачити. В Master Journal листі, ви знаєте, це безкоштовний ресурс, але реєстрація необхідна. Ту, що є до Web of Science, ви можете перевірити індексування видання, підібрати видання за Web of Science Core Collection, ознайомитись з критеріями
з категоріями Web of Science Core Collection і запропонувати видання для індексації або перевірити його статус. Підібрати видання дуже просто. Обрали Manuscript Matcher, назва, резюме, знайти видання, з'явився перелік. 30. Це біомедичний був абстракт, у біомедицині трошки інше співвідношення відкритого-закритого доступу. 38 публікацій, але якщо ми обираємо лише відкритого доступу, така є можливість, то 13 з них є відкритого доступу, третина відкритого доступу. А всі інші є безкоштовні. Ті, які відкритого доступу, позначені відповідною позначкою, і у вас є можливість подивитися, так чи ці ні. Інформаційні сайти не змінилися, є англійською, є російською мовою. На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, задоволенням в них буде.